Розпочалася 61-ша доба героїчного протистояння українського народу російському воєнному вторгненню. Ворог продовжує ведення повномасштабної збройної агресії проти України. Противник проводить наступальні дії у східній операційній зоні з метою розгрому угруповання Об'єднаних сил, встановлення повного контролю над територією Донецької і Луганської областей та забезпечення сухопутного шляху між зазначеними територіями та Окупованим Кримом. На Волинському. Поліському та Сіверському напрямках ворог активних дій не проводив. Суттєвих змін в положенні та діяльності підрозділів противника, що забезпечує охорону українсько-білоруської та українсько-російської ділянок державного кордону України, не виявлено. На Слобожанському напрямку російські окупанти продовжують обстріли зі ствольної артилерії та реактивних систем залпового вогню по населених пунктах Харків, Карасівка, Прудянка та Коробочкино. На напрямках Ізюм Барвінкове та Ізюм Слов'янськ ворог намагався провести штурмові дії. Успіху не мав, здійснював обстріли в районах населених пунктів Велика Комишуваха, Вірнопілля та Нова Дмитрівка. На Донецькому і Таврійському напрямках противник здійснював артилерійські обстріли позицій Збройних сил України. В місті Маріуполь ворог завдавав ракетно-бомбових ударів по позиціях наших військ на території заводу Азовсталь. Веде штурмові дії населеного пункту Попасна. На Південно-Бузькому напрямку ворог обстрілював позиції наших військ в районах населених пунктів Князівка та Миколаївка. Сили оборони України завдають противнику значних втрат. Тільки на території Донецької та Луганської областей за минулу добу відбито сім атак ворога. Знищено 13 танків, три артилерійські системи, 17 одиниць броньованої техніки, чотири бойові броньовані машини. Та 18 одиниць автомобільної техніки і 4 паливозаправника. Підрозділами протиповітряної оборони в зазначеному районі було збито три безпілотні літальні апарати типу Орлан-10. Віримо у Збройні Сили України. Разом переможемо! Слава Україні!